З Кропивницького на чемпіонат Європи. Зал спортшколи Олімпійського резерву «Надія» приймав чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Учасниками турніру стали більше 250 вихованців спортивних шкіл з 17 областей країни. Такі змагання «Надія» приймає щороку, говорить головний суддя змагань Віталій Арсеньєв. Соревнування ми проводимо традиційно два рази в рік. І чемпіонат України серед молоді і юніорів, і взрослий чемпіонат. Тобто і обладнання, і стан залу, і повністю все готово для того, щоб приймати змагання найвищого рівня. У «Надії» постійно покращують умови для проведення змагань. От і цього разу гімнасти виконували вільні вправи на новому килимі. Це стимул нам розвиватися, це стимул розвивати матеріальну базу. І сьогодні під час свого виступу я вже зазначив, що 850 тисяч в цьому році на придбання нового сучасного гімнастичного обладнання, яке на сьогодні вже розміщене у сусідньому гімнастичному залі, ми маємо. Тому, звичайно, це престиж. І ми тільки що спілкувалися з державним тренером стосовно можливості проведення інших видів змагань всеукраїнського рівня з гімнастики спортивної в нас в області. Змагання у Кропивницькому – відбіркові на чемпіонат Європи, який відбудеться влітку наступного року. Тут на даний момент присутствує і Бачинська Анастасія, яка виступала вже на Європейському молодіжному олімпійському фестивалі і доволі удачно вона там була четвертою. Присутствує також члени збірної команди і Рибук Володимир тут виступає. Багаторазова чемпіонка України Анастасія Бачинська не вперше змагалася у залі нашої спортшколи. Незабаром мають бути Європа, європейська. Якби я на них попадаю, мушу добре виступити, а зараз тут якби вже справляюся, але треба ще справлятися з своїм страхом, щоб не було так страшно. Ну а так взагалі добре, що коврик новий постели, взагалі супер. Ну, снаряди непогані. У багатоборстві чемпіонат України Анастасія посіла друге місце, поступившись з Валерії Осиповій із Запоріжжя. Також гімнастка з Тернополя виграла вільні вправи та опорний стрибок. Серед кропивницьких гімнасток за програмою майстрів спорту найкраще виступила Катерина Шумейко – п'яте місце. Серед першорозрядниць у багатоборстві срібною призеркою чемпіонату України стала вихованка «Надії» Вікторія Іваненко. Мені сьогодні краще вийшло та Бруся. Ну так я сьогодні стала другою. А в перший день, командний день, ми стали першими. П'яте місце тут посіла ще одна кропивничанка, 11-річна Маша Доленко. Я довольна своїм виступленням, вилажилась на другий день. На другий день я нігде не впала. Перший день я один раз упала на бревні, а на другий день я вилажилась на повну силу. У командній першості перша команда господарів перемогла всіх суперниць, знову здобувши золото чемпіонату України. Дівчатки традиційно виступали двома командами. Перша команда в составі Каті Шумейко, Шаповалової, Софії Іваненко, Діани і Савєлєвої. Вікторії зайняли перше місце. Друга команда в составі Козлик Юлії, Жасан Каті, Дейнеки Ангеліни і Пономаренко Маші зайняли четверте місце. У змаганнях чоловіків наша команда посіла у командній першості друге місце. В окремих видах програми наш земляк Василь Ляшенко завоював срібну медаль у вправах на брусах і бронзову у вільних вправах. Хтось із наших медалістів обов'язково виступатиме на чемпіонаті Європи, впевнена Світлана Куценко. Ми плануємо, що наші діти будуть готуватися на чемпіонат Європи. І на молодіжний, і на взрослий. Ну, звісно, у нас будуть чемпіонати України, Кубки України, де ми приймаємо участь. Я думаю, що ми достойно захистимо честь нашої області, нашої спортивної школи. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.